якою буде програма 16, 17 та 18 серпня, розкажуть наші гості. Марина Веремієнко, кураторка кінопоказів на фестивалі «Зелена сцена», закінчила Чернігівський національний технологічний університет, працює в сфері інформаційних технологій, займається соціальною діяльністю. Співорганізаторка кіноклубу «Ілюзіон». Хобі – медитація, подорожі, кіномистецтво та музика. Інна Адрух займається організацією літературного фестивалю «Літера». Любить читати, котів, старі будинки і речі з історією. Веде читацький блог в Інстаграм. Багато читає, виключно паперові книжки, переважно українською. Збирає старі книги, купує багато нових. Доброго ранку, рад вітати вас у студії. І ми вже закинули нашим телеглядачам, що це заключна літня «Зелена сцена», але не заключна в цьому сезоні. Поясніть, що це означає. Ми ще побачимо «Зелену сцену» у вересні? Так, ви побачите «Зелену сцену» у вересні, і ми її побачимо. Цьому сезоні у нас 5 заходів з травня по вересень. Тобто ось літо закінчилося, але сезон «Зелених сцен» не закінчився. А от до вересня все ж таки ще далеко. Розкажіть, 16 серпня, що чекає на тих, хто долучиться до вашого заходу? 16 серпня, п'ятницю, ми розпочнемо з виставки, з екскурсії Володимира Пилипенка. Це відбудеться, як за традицією, до основної програми. Це буде о 17:00. А потім сама екскурсія буде закінчуватися на Алеї Героїв, тобто зразу можна долучитися до нашої програми «Зеленої сцени». А сама екскурсія – це стандартна екскурсія, яку проводить Володимир Пилипенко, чи він спеціально для «Зеленої сцени» якийсь новий маршрут придумував? Він завжди обирає нові місця, різні маршрути, тож треба піти, подивитися, що це кожного буде. Кожного разу це щось новеньке, можливо, не повністю, але щось він додає новеньке, це точно. Тримаємо інтригу. Добре. Приходимо ми до «Зеленої сцени» безпосередньо, що ми там побачимо? І о 18:30 ми розпочнемо нашу програму з гурту «Улам». Це авторська музика, це поєднання різних жанрів, тому досить важко сказати, що саме вони грають. Да? Це і лаунж, і брейкбіт, і нью ейдж. Тобто це таке поєднання разом з мелодичним вокалом, досить ніжним. Всі музиканти – це четверо людей, дуже світлих людей. Вони самодостатні і досить популярні досить популярні як самостійні музиканти, так і як дуети та інші гурти. А от я знаю, що будуть також художні майстер-класи. Коли його можна відвідати і що саме там будуть робити? Давайте ми перейдемо до цього пізніше, тому що це в суботу. Це субота, не будемо одразу все розповідати. А яка тоді завершальна подія буде все ж таки 16 серпня? Також буде розмовник. Ну, після концерту у нас традиційно розмовник, але протягом всього у нас ще ж буде відкриття виставки. Так, у нас буде виставка від художника Дмитра Куровського. Ми раніше показували його роботи, мабуть, 2 роки тому. Та, якось він через рік. Раз на 2 роки ми його показуємо. Це дуже цікава людина. Це музикант, художник та лідер музикальної формації «Воахока». Як художник він працює в напрямку неопоп та психоделічний арт, тому роботи досить яскраві і вони запам'ятовуються. Тож це буде досить цікаво. Виставка називається «Сокровенності». Тож побачимо щось сокровенне. Щось сокровенне, так. А от ви сказали, буде розмовник. На яку тему будуть розмовляти? Розмовник – це моя парафія. Цього разу ми будемо розмовляти на психологічну тему. Тобто ми будемо розмовляти з психологом. Це Ганна Чепурна. Вона і викладач, і практикуючий психолог. І поговоримо на таку актуальну тему, як емоційне вигорання. Я сподіваюся, що вона підготує якісь цікаві тести, можливо, вправи, щось таке конкретне, що люди можуть одразу собі взяти і потім виконувати. Ну і просто поговоримо про те, чому воно буває, це вигорання, як працювати і горіти емоційно і не згорати. А пані, ну оскільки, як ви кажете, розмовник – це ваша тематика, то, скоріш за все, тему цієї розмови теж ви обирали, так?
Ну, як вам сказати? Я обираю спікера, і потім разом ми з ним обговорюємо, що було б цікавіше почути на зеленій сцені. Але ж все-таки тема – це те, що, ну, це те, в чому він профі. І завершиться за п'ятнична зелена сцена кінопоказом. Пані Марин, я знаю, що це ваша більша парафія. Що будемо дивитися і чим керувались, коли обирали цю кінострічку? Мабуть, продовження таке філософське. Ми будемо досліджувати людську креативність. Це німецький фільм документальний, режисер Герман Васке, і він подорожував по світу 30 років і збирав інформацію у різних людей. Це і нобелівські лауреати, та відомі люди з сфери кіно, музики, мистецтва, там, політики та інше, від Девіда Боуї до Далай-Лами. І близько 100 людей приймали участь у цій стрічці як герої, так? І він у всіх запитував питання, чому ми креативні, чому ви креативні. І це досить цікаве дослідження, я думаю, що нам сподобається. Я так бачу, що 16 серпня так на самопізнання направлено, так? Чому ми креативні, чому самовигорання відбувається. А 17 серпня чому буде відрізнятися програма? Ми розпочнемо о 17-й... О 18-й годині? О 18.30, так, вибачаюсь. Буде майстер-клас від лабораріуму. Потім паралельно... Що за майстер-клас? Я так розумію, це щось пов'язано з хендмейдом, ні? Це, можливо, художній напрямок. Отут справа в тому, що вони самі знають, що це за майстер-клас. Це буде сюрприз, такий, ти прийдеш і побачиш. Креативний, це будемо вважати так. Креативний майстер-клас. А що ще буде креативного такого? Паралельно буде виступ гурту «Улам». Це... Ой, вибачте, не «Улам». Миколай Домашов «Квінтет». Це вишуканий джаз. Я вже переплутала п'ятничну зелену сцену та поєднала. Це буде програма вишуканого джазу. Буде дуже така затишна музика. А я ще читала, що буде букінг, тобто коли люди обмінюються книжками. Це буде всі 3 дні чи в якийсь конкретний? Букросинг. Букросинг, так, це букросинг. І він у нас відбувається, ну, постійно. Просто у нас стоїть поличка, куди люди приносять свої книжки і беруть звідти те, що їм цікаво. Протягом 3 днів, так, вона стоїть там стаціонарно. Ви можете також це зробити, прийти, пошукати собі цікаву. Взяти щось новеньке, так, своє пронести. Я так розумію, що субота буде закінчуватися, можливо, теж джазом. В програмі зазначено, що це драм і тюба бенд, так? Драм і тюба бенд, так. Це другий колектив. В суботу у нас традиційно 2 музичних колективи і жодного кіно, розмовника і всього такого іншого. І драм і тюба бенд, вони цікаві тим, що вони дуже експериментальні. Це називається riot jazz, тобто музиканти грають джаз, а в той час як вокаліст співає хіп-хоп. І ну, це насправді дуже цікаво. Незвично, можете, так. Так, це незвично, можете уявити собі ну, джазові стандарти і цей речитатив. Тобто це незвично, ми сподіваємося, що Чернігову це сподобається. Або, ну, уявляти, краще прийти і послухати, так, а і подивитися обов'язково. І ви сказали, що в суботу не буде ніякого розмовника, але в неділю почнемо саме з поезії. Я так розумію, пані Інна, це знову ж таки ваша парафія. Так. Хто прийде і про що буде говорити? Що це за поезія? Неділя у нас взагалі традиційно літературний день. У нас 2 автори письменники і 1 музикант. Так протягом всього сезону. Розпочнемо з поезії. Це запорізька поетка Ірина Сажинська. Молода, дуже талановита, дуже експресивна, дуже прекрасна, я вважаю. Я думаю, що вона сподобається, вона і поезія чернігівцям. І ось о 18-й ми починаємо. І починається з поетичних, власне, читань Ірини Сажинської. Потім о 19-й музична перерва. І у нас буде також прекрасний виконавець, автор-виконавець «Постмен». Це Костянтин Почтар. Він музикант, композитор, він пише сам тексти до своїх пісень. І вони, ну, зазвичай такі дуже
Спокійні, ліричні, так. І глибокодумні, я би сказала. Це знову таки буде поезія, тільки вже музична поезія. Так, так. Тобто це наповнені тексти. Не просто слухати музику, а й слухати тексти і теж співпереживати з музикантом. Я думаю, це також буде чудово. І останній учасник «Зеленої сцени», власне, це письменник Володимир Рафієнко. Він з Донецька, але вимушено живе зараз у Києві. І це дуже цікавий письменник із дуже цікавим романом. Він приїхав до нас. Його останній роман називається «Монде Грін». Якщо ви знаєте, Рафієнко вважався російсько-українським письменником, тобто начебто так жив в Україні, а писав російською і видавався в Росії. І це все відбувалося до того часу, як почалася, власне, війна. До 2013 року. Так. І потім він змушений був переїхати до Києва і опановувати українську мову. І передостанній роман його вийшов у перекладі. Він написав його російською, а він потім був перекладений українською. А ось цей «Монде Грін» він сам написав українською. І, власне, він про те, як людина опановує мову свою рідну, або, як сказано в анотації, або краще, як мова опановує людину. Тобто це все якось складено із його власного досвіду. Втім, там є головний герой, який так само переселенець, переїжджає до Києва і вчить українську мову. Паралельно там відбуваються всякі цікаві події. А от щодо цікавих подій, окрім буккросінгу, які ще події будуть повторюватися під час 3 днів? Виставка під час 3 днів, буккросинг під час 3 днів, також ярмарок. Буде працювати сувенірна лавка. Зелені лавки. А на ярмарку що там будуть? Смаколики, можливо, якісь? А, точно, у нас же будуть смаколики. Це моя улюблена частина. Так, у нас же буде фудкорт. У нас буде фудкорт, і там будуть якісь певні смаколики, це точно. Під час 3 днів, так? Так. Все, я усі 3 дні буду сидіти там. І все ж таки, це заключна літня зелена сцена. Ви плануєте і певним чином, я не знаю, окреслити, знаєте, закінчення такого літнього періоду і перехід у весну, в вересень, чи все, в принципі, у вересні вже потім зробите? Напевно, так. Так. Закінчимо просто весь сезон. І почнете з нового листа. І ще щодо вересня, коротко зможете зараз сказати, що очікувати і чи варто вже планувати, чи ще навіть і не починали думати до кінця? Ні, планувати вам варто. Зелена сцена відбудеться обов'язково за будь-якої погоди. Але ні, ми ніколи не робимо таких анонсів завчасно. На такій ноті інтриги ми вам дякуємо. Так, дякуємо. Тепер наші глядачі напевно знають, коли приходити, куди приходити і на кого з ким говорити. Дуже дякуємо, сподіваємося, що дійсно ця зелена сцена буде дуже такою літньою, затишною.